Марії Іванівні 72 роки. Жінці часто доводиться звертатися до медиків Олешинської амбулаторії. Нині прийшла здати аналіз крові. У мене така густа кров, що десь там запирає, туди, де треба дихати, я там не дуже розуміюся на тому. І от тисне. Серце не відпускає ні йти, ні дихати, нічого. Раніше їздили ми в лікарню в районі здавати, а це вже от рік я не була тут в них, дівчаток. Олешинська амбулаторія номер 14 однією з перших отримала нове обладнання. Це медичні аналізатори сечі та крові. Тут робиться загальний аналіз крові, розгорнутий. Все в нас виміряється. Вся процедура, відколи взяли кров і зробити аналіз крові, буквально 10 хвилин, це не більше. Аналіз крові і сечі, і людина чекає результати, йде заодно до лікаря з результатами аналізів. Ганна Миколаївна приходить в амбулаторію щодня. Провіраю тиск, бо того, що йду на село, і хто його знає, що може притиснути. Здоров'я? Здоров'я, як ти казав, все буває, і сердечко, і коло сердечка, все на місці, не треба нікуди звертатися. І кардіограма, і аналізи прийшли, поздавали, і дуже задоволені. А ось ще одному пацієнтові необхідно пройти кардіологічне обстеження. Рідко звертаюся, це звернувся, хочу пройти обстеження, для себе знати, що як, бо так вроді добре все записують. У сільській амбулаторії Олешина єдиний поки що сімейний лікар приймає до 30 людей щодня. Найчастіше серцево-судинна, гіпертонічна хвороба. Зараз почалися ці укуси комах різних, то алергічні реакції. Село Велике в нас на даний момент зараз задекларовано 2300 чоловік. Нове обладнання Хмельницький міський центр ПМСД номер 2 закупив для 4 сільських амбулаторій громади. Адже забір аналізів – одна з безкоштовних послуг первинної ланки. Вартість кожного такого комплекту більше, ніж 230 тисяч. Аналізатор крові, аналізатор сечі. Саме в цих амбулаторіях пацієнт прийшов, він тут же здає аналіз і через 20-30 хвилин готовий результат. Це і зменшує навантаження і на наші міські саме лабораторії. Ми плануємо поставити в Давидківці, Бахматівці і Пирогівці. Персонал медичний навчився, всі розхідники до нього ми маємо. У Хмельницькій міській громаді потребують ремонту близько 2 десятків закладів охорони здоров'я. Олешинська амбулаторія – одна з них. Наразі для 5 установ виготовляють проєктно-кошторисну документацію. Це може бути реконструкція, може бути будівництво або поточний якийсь ремонт. Амбулаторія, що знаходиться в селі Олешин, вона є унікальна, скажімо так, тому що тут розміщено лабораторію. І вже людям не потрібно їздити в місто, там якісь, можливо, дороговартісні аналізи здавати. Абсолютно безкоштовно можуть селяни прийти сюди і отримати цю послугу. Ірина Аріум, Валерій Телеховський. Новини міста.